Користуючись навиком, є така пропозиція у нас, оскільки це мистецтво плакату, а воно повинно бути масовим, і це не лімітована серія. Цю марку «Червона площа – місто для куріння», нарочито російські слова українськими буквами, повинні побачити мільйони українців. Тому ми почнемо з 5-10 населених пунктів України, вирішимо які. І з наступного разу ми трошки ускладнимо собі задачу, ми будемо робити марку і будемо переводити на стіни, робити мурали, копіюючи малюнки дітей-сиріт українських. Це дівчинка Марія, їй 9 років, вона сирота, намалювала такого ангела України. І оскільки у дітей немає можливості зробити, донести до тисяч, сотень тисяч глядачів своє мистецтво, то ми їм будемо допомагати. Ми з цього малюнка ми зробимо копію, десь там, не знаю, у 100 крат може, от, і зробимо з неї мурал. Темно-синій може? Шировка. Если что, если он сам поедет, то я себе отнесу. Я думаю, что там нет, но не было. Я думаю, что там нет.